І фігурі буде. Шуманко, шумачки, то знову я вім, що моє з лампка, не дивіться. Там кот пенший. Ту Макс сестра, ту Віктор, мій колега, пришиманий кузин. Вау. Псік, до візення. А зараз нагріваємо наш старий навідзоний дом. Добре, давай. А чи не знову, ні? А я можу награти? А то вийде до тебе? Так, ні, почекай, тут є мій роверик. О, świeci Максю, йде з нами. Максю, не вольно. Максю. Нагріваємо старий дом, чи наш дом. Навідзоний дом. Ну, такі добрі люди тут мешкають. Максю, йде. Максю, ось. Як їх? Ну, і тут є навідзоний дом. Ну, тут є окна, Слендермен. Слендермен, тут є Клаус Косаліда. І Самара Монгар. Самара Монгар і Срендаліна. Так, так. Віктор мові правда. Угу. Там księżyc, як буде повна, то є навідзоний дом. А я запиро банан. Він ще то не сповня. Але він ще мігнув, або... Ей, зроб ти, що то є навідзоний дом. Ей, або... Ей, Віктор! Віктор, або він ще мігнув, що там стоїть Слендермен, або там на фелі стоїть Слендермен. Не стоїть. Чекай, ей. Ей, хіба стоїть, там з сторони його бачу, так він з собі. А, добре. Спадали! Валяли!